Привет, красавица, як у вас? Як у нас шо? Настільки красива музика, да. А обстановка, я думаю, що таке, як у вас чи букви платні, чи хір його знає, чи клавіатура заглючила. Нормальна обстановка. Яка красива, дякую. Привіт, квіточка, привіт з Тернополя, привіт, Улічки, як у вас справи? Кахо Що? смішного. Це просто херсонський характер. Будемо снідати в ефір. Нефіг ділять. No problem. Оченятка дуже красиві. Дякую. Привіт, красавиця. Привітики. Доброго вечора. Як? Нормально. Хорошо, скажімо так. Завтра піду собі купляти кільцову лампу. І буде настрій ще краще, бо буде гарне освітлення. Губки дуже красиві. Красиві, але дорогі. Хочу ще трошки підколоти, але після того, як не збираю гроші. На Донецької області з Каховки. Ти каже, покажи фігуру. Не влізе. Ластівки, ластівки, ластівки. Ромашки, ромашки, ромашки. Що це за фігня така, що мені трапляються сьогодні одні їбанашки? Яке у нас? Таврія. Какая красивая, спасибо. Папа постарався. Це що за звук тільки що був? Що я також їбанашка? Та я не про вас, я про турків отих, які мені траплялись в батлах. Козацьке, да. В нас норм, а у вас, красуне, як справи, теж нормально. А ще там русню скоро по пакетам будуть фасувати. Я вже пакети приготовила. Я коли з дому уїжджала, я там оставила великий пакет з пакетами. Так що я вам потім скажу адресу, заберете. Русські солдати універсальні, влізуть в будь-який пакет, так що там сильно перебирати не прийдеться. Молодець. Да. Знаєте, скільки вони грошей стоять? Круїз по Дніпру. Привіт, Жень. Привіт, Ікі. Кума, ти знаєш, що в Каховці вже сказали кип'ятить воду і не купатися в річці із-за того, що там плавають русські. Як ви? Нормально. Могло бути краще. Марта, дякую за пляшечку з бажаннями. Друзі, я нагадую, що я забираю собі в друзі, задружую всіх дарувальників за будь-який подаруночок, а за подарунки від 100 монеточок даю модератора, даю модерку. А ще нагадую, що у нас там під ефіром є номер карти, іде збір на кольцеву лампу, бо освітлення фігове. Фанат. Я вже чекаю, коли мене визвуть військкомат. Як малюк? Де впадеш? Куди хочете? В тероборону чи в ЗСУ? Куди воєнкомат повинен викликати? Скільки у нас там лайків уже? Скажіть мені, будь ласочка, бо я не бачу. Горить, палає, техніка ворожа. Дякую, Марта, дякую за цукерочку. ЗСУ хочу піти. О, то круто. 3К, що так мало? Давайте більше, так.
Горить палає техніка ворожа, рідна Україна переможе! Йо-моё, Дмитрій! Діма, я в шоці, це мій улюблений подаруночок, дякую! Дякую! Я не можу, божечки, друзі, задружили всі Діму, задружили нашого модератора, я в шоці, от я так, я в ступорі просто. Мозоль на пальці натапаю, нічого страшного, у тебе там ліка пластирів все одно. Малий зараз телефон. Я ще зависла, бо я не поняла. Співала, співала і перебили мені так пісню своїм Коргі. Я просто дуже полюбляю цей подарунок Коргі і Качечка. Це мої улюблені подаруночки. Качечка така теж прикольна. Коргі жопкою так віляє сердечком класно, а Качечка так прикольно заходить. Та ладно, прохладно. Друзі, забрали Діму. Топчика номер один. Обов'язково. Провірю в кожного. Кума, підписалась швидко на модератора. Де? В Києві прохладно. Я пішла, коротше, жерти. Хто б сумнівався на ніч жерти? І падлюка не жирніє. О, дякую за Качечку. Боже, боже, дякую, Діма. Дякую. Зараз все зроблю. Диви, ведьма жре і не товстішає. Друзі, забрали Діму собі. Дякую, Діма. Я так люблю Качечку і Коргі. Вони такі, такі прикольні. Де там той Діма? Не знаю. Апетиту їй. Що жерти? Не знаю. Суп, мабуть. Що ти будеш їсти? Я знаю, що у неї суп є вдома. І згущенка. Кума, я забула, що у тебе згущенка є. Супчик, бачиш? Я ж вгадала. Я знаю, що у неї вдома є. Хоча я там не була. Марта, дякую за тік-ток. Я тут бачу, Діма, бачу, що ти тут. Я ж казала, приходь, завтра прийду. Сумніваєшся? Я прийду. Бартек, thank you, дякую. Красива фігурка. Ти це по лицю поняв чи що? Мені інтересно, як ти це зрозумів? Ти глянь, красива фігурка. На лиці написано чи що? Мілілітр. У мене в губах 2 мілілітра. А що ви мене... Фу, мене. Мені хочете на губи скинути? Я не проти. Я б ще мілілітр собі вколола. Буду ще краще. Я рада, що у тебе все добре. Бережи себе, сонце. Дякую, буду берегти. Зараз піду води наберу. Не треба, я хочу. Боже, буде ефір. Ефір буде вже завтра утрічком. Сьогодні не знаю. Може буде, але навряд чи. Так, гарно, дякую.